Один український військовий поранений минулої доби на сході країни. Бойовики 37 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Біля Чермалика і Гнутового бойовики цілили з великокаліберних мінометів. Із БМП атакували біля Кримського і Троїцького. А протитанковими керованими ракетами противник накрив околиці Гранітного. Крім того, по Вдяному окупанти випустили 5 мін калібром 120 міліметрів. Минулося без жертв.